Друзі, ну що ж, дочекалися ми центрального поєдинку. Даруйте, що трошки... Знову у нас привітання до нашого найщирішого оператора Олександра з його з днем народження. Друже, ще раз з найщирішими побажаннями і з такої приємної ноти ми розпочинаємо центральний поєдинок дивізіону «Сільвер». Даруйте ще раз, друзі, що з невеличкою затримкою, адже час гри повинен був взагалі об 11:25 бути, але трошки він змістився, тому приємно всаджуйтесь на ваші диванчики, хто дивиться в онлайн-трансляції, можливо, хтось просто за сніданком буде дивитися за поєдинком між командами «Терекон» та «КПЛО». Перша хвилина у нас зустрічі стартонула, ну і давайте зі складами команд вас знайомити. «Терекон» – номінальні господарі, традиційні червоно-сині кольори. Номер 8 – Геннадій Гудзенко, 19-й – Дмитро Епіфанцев, 7-й – Дмитро Орловський, 11-й – капітан команди Олександр Пузік, 22-й – Сергій Солодкий, номер 1-й – страж воріт Дмитро Філонов, номер 6 – Олександр Шестерньов та 10-ка – Ельдар Шульга. Ось такий склад, не так багато замін, але, в принципі, КПЛО так, в принципі, сезон в цілому і проводить. Друзі, звичайно, «Терекон» має на увазі, КПЛО – номінальні гості, традиційно біло червоні кольори, номер 19-й – Владислав Барильченко, 25-й – капітан команди Олександр Гавриленко, 24-й – Олександр Дорожко, 10-й – Максим Зуб, номер 8 – Денис Ленець, 77-й – Максим Лисняк, номер 7 – Сергій Невгадовський, 4-й – Олексій Омельченко, 12-й – Олександр Очеретяний, саме він розпочинає гру у воротах підопічних Романа Галицького, 11-й – номер Артем Писарєв, Владислав Руденко без номеру, 91-й – Олександр Русін, 20-й – Михайло Сидорко та номер 6 – Михайло Силак. Головний тренер команди КПЛО – Роман Галицький. Обслуговують цей поєдинок Станіслав Баклашко та Артур Степанюк. Ну, а коментую я, та найближчий час буду саме я з вами, Олександр Кульша. Пузік досить здорово читає задум розіграшу корнера з правого флангу. Атаки від КПЛО, м'яч перехоплює саме капітан «Терекону» Пузік. Класна передача на Шульгу, Шульга обігрує Очеретяного, але заганяє себе в кут. І там Очеретяний, в принципі, його трошки витіснив цим своїм рухом, впавши спочатку на шпагат майже, потім ногами нівелювавши загрозу. Удар з дальньої дистанції, рикошет, непогано. Непогано зараз Дмитро Орловський стріляв, але Очеретяний не без проблем справляється з цим ударом, уже точно зараз склавшись на шпагат. Третя хвилина у нас розпочинається. Шестерньов, рикошет, Очеретяний перед собою, треба забивати. Олександр Очеретяний, що він витворяє? Ну нічого собі, Орловський добивав з бивчої позиції. Шикарний момент для Пузіка та компанії, але забити їм не вдалося. І перше командне порушення для підопічних Романа Галицького. Шестерньов. Олександр Пузік. В трійку намагається класичну футзальну витягнути футзалісти «Терекону» номінальних гостей. Передача вперед. Орловський. Боротьба. Хто перший? М'яч не від Михайла Силака. Покидає межі поля. Так, відворіти. Зміна четвірок у команди Романа Галицького. Очеретяний. Тепер же позиційна атака від червоно-білих. Сидорко. Сидорко, зміщення під робочу праву. Михайло міняє вектор атаки з лівого на правий фланг атаки. Передача вперед. Трошки незручна була цей задум від капітана Олександра Гавриленка. І вже ігрова сфера переходить до «Терекону». Дуже обережно розпочали обидва колективи, але ось «Терекон» два вбивчі моменти, два вбивчі шанси мав Пузік та компанія, але поки що без голів. Класна передача від Шульги, шикарна вертикаль, але засильна на Орловського, потрібно повертатися назад. І от, до речі, цікаве твердження особисто від мене, друзі, чи зможе витримати темп лише з трьома замінами колектив «Терекону». Розумію, що вони так весь сезон грали, Пузік, м'яч з-під голови. Там Сидорко, мені здається, ту голову опускав. І, звичайно, Роман Галицький незадоволений діями арбітра. Пузік ногою відбивав, але і Сидорко голову опустив. Друзі, там при всій повазі, звичайно, до КПЛО, на тоненько, однозначно на тоненько цей момент, але вважаю, що арбітри впорались на всі 100 і винесли правильний вердикт. Хороший момент зараз був, ось і відповідь, ось і контрвідповідь для підопічних Романа Галицького.
Гавриленко, Олександр Гавриленко. Не поспішає капітан, намагається витягнути своїх опонентів. Знову Гавриленко. Зараз намагався 1-1 Максим Зуб обіграти свого опонента. М'яч потрапляє до Сидорка і аут саме гравець Капилову здобуває. Гавриленко шукає 25-й номер, грає через десятку Зуб. Зуб на Гавриленка. Там Лисняк, Максим Лисняк розвертає на Сидорка. Сидорка 1-1 проти шестернього. Орловський приборкує ігрову сферу до своїх володінь. Шульга, той може нафінтити. Да, Шульга, здорово, обігрує опонента, Шульга. Але Очеретяного йому обіграти не вдалося. Обіграв спочатку Максима Зуба, але у боротьбі саме проти шестернього, ой, проти, звичайно, Очеретяного не вдалося. Шестернов зараз стріляє з лету. Непогана передача черпачком від Шульги, але Шестерньов поки що пристрілюється по воротах Очеретяного. Що ж, обидва кіпери вже вступили в гру. Зуб зараз на рівному місці помиляється, просить його зібратися Роман Галицький. Мовляв, все в порядку, друже, нічого страшного не трапилось. Годзенко на Шульгу. Шульга на Шестерньова. Шестерньов. Шестерньов повертає на свого стража воріт. І це фол. Лісняк фолить, друзі. Друге командне порушення для колективу Капелов. Максим Лисняк зараз намагався схитрувати. 77-й номер Капелов, але фол був очевидний. 2-0 у нас по фолах. Бублики на табло. Ух, зараз Лисняк, шпоштовх, третій командний фол. Звичайно, третій командний фол зараз, і Лисняк миттєво його міняє тренерський штаб. Зараз він не правий, влетів просто зі всієї швидкості у універсала Терекона і опинився на газоні Дмитро Епіфанцев, ставив він дуже здорово спину. Шульга просто пробігає, залишаючи м'яч Олександру Шестерньову. Шестерньов стріляє на дальню, Зуб надійно, підхоплення за партнером. Розбігають контратаку, але буквально Артему Писареву трошки не вистачило простору. 3-0. Треба діяти обережно. Третій фол у нас у КПЛО. 0 поки що у Терекону. Дуже цікавий поєдинок. Ну і навіть не встигаю я в турнірне становище зайти розказати вам. Пам'ятаю, КПЛО, звичайно, на третій позиції. Терекон на п'ятій. Один, друзі, один лише бал відділяє цих двох команд один від одного. КПЛО 23 бали, 7 перемог, 2 нічиї та 1 поразка. Терекон 7 перемог, 1 нічия, 2 поразки. По 10 матчів і одне очко Терекон відстає. Нічия, напевно, буде на користь Young Business Club, адже в Young Business Club 11 поєдинків, 23 бали, відповідно, на одну гру зіграно більше. Сьогодні вже Віді Трейд буквально півгодини тому обіграв досить впевнено 4-1 Кітрум. І до цього саме Кітрум 2 поразки. 4-1 та 2-4 від Святоша. Кітрум, на жаль, сьогодні йде ні з чим у графі набраних балів. Що ж треба забувати, Сидорко, але просто браво, Дмитро Філонов. Кіпери поки що діють бездоганно. Підхоплення за Гавриленко. Олександр намагається заспокоїти гру. Контроль м'яча від Капелоу. Сидорко. Михайло Сидорко, там Шестерньов намагається підстрахувати Епіфанцева. Гудзенко 1-1 проти опонента. Момент, що треба забивати, ще й головою м'яч ледь не влітає. Досить здорово зараз все розіграно, але не вдалося належним чином пробити п'ятому номеру. Не бачимо ми його поки що в протоколі. Орловський помиляється, Сидорко, треба забивати передачу, 1-0, рахунок відкрито. Забивають Капелову на 9-й хвилині нашого поєдинку. Денис Ленець в протоколі, даруйте, він, друзі, під 8-м номером, але він 5-й у нас номер. 9-та хвилина зустрічі, 1-0. Денис Ленець рахунок відкриває після шикарного асисту Сидорка. Сидорка, який все зробив, обікрав опонента, віддав цукерочку на свого партнера, а там Денис Ленець просто здорово розібрався. Порожні ворота йому залишалось влучити. Пішла передача в недодачу, скажімо так, футзальним сленгом, і 1-0. Ось так Капелов перетерпів стартовий натиск від Терекону, і тепер уже хлопцям з Донецька потрібно відігруватися, адже пам'ятаємо
девіз команди, що Донбас – це Україна, респект однозначно Терекону за ці приємні слова. І нагадаю, що от саме команда створювалася ще в місті Донецьк, в чемпіонаті цього міста, коли він ще був підконтрольований нашою державою, але зараз вимушені ці хлопці грати в чемпіонаті Києва. Момент! І що зробив? Все зробив для партнера зараз Дмитро Орловський, але Соловкий не повірив, друзі. Сергій Соловкий не повірив, що треба йти на дальню стійку. Можливо, Орловському і самотужки треба було цей епізод вирішувати. Хороша, чергова хороша можливість для Терекону. Терекон не виглядає хлопчиками для биття. Ну, в принципі, це й не дивно, друзі. Команда багато вже створила, аби забити, але поки що у нас єдиний гол у активі саме колективу номінальних гостей. Омельченко. На Русіна. Русін ширше. Хайло Силак. Силак. Грає надійно. Через Дорожко. Олександр Дорожко. Ширше. Силак аут здобуває. Корнер буде. Так ось, я сказав, які команди і на якому місці знаходиться у табелі про ранги. Так, реально, боротьба за 6 очок, дуель прямих конкурентів. Ось, ми це все розуміємо. Що ж, у нас і багато вболівальників, 18 глядачів спостерігають за цим поєдинком, лише 15 вподобайок. Друзі, давайте до 20 наженемо, будемо підтримувати і нашу трансляцію, наш турнір, щоб якомога більше народу могло дивитися за цим поєдинком і спостерігати нашу онлайн-трансляцію на YouTube-платформі. Ну і однозначно також підтримуйте Збройні Сили України, донатьте своїм перевіреним джерелам, адже респект та шана ЗСУ. Завдяки цим хлопцям та дівчатам ми можемо ось отримувати задоволення, коментувати такі поєдинки і, звичайно, насолоджувати життям, наскільки це можливо. Тому, друзі, ще раз слава ЗСУ, донатьте, підтримуйте, не мовчіть, адже, на жаль, війна триває. Шестерньов грає на Дмитра Орловського. Орловський може ще раз один в один обіграти, не наважується, та вже там підійшов на страховку Дорожко. Аут. Аут для Капелову, аут для Терекону, даруйте, друзі, Капелову поки що в обороні. Пузік, простріл, влучає він в Дорожка. Дубль номер 2. Знов капітан Терекону з м'ячем, зіграв він через Орловського, Солодкий, Пузік, невдале приборкання, Дорожко, боротьба. Дорожко зараз виписує на Солодкого, мовляв, руками його зачепив по обличчю, але все обійшлося. Слава Богу, поки у нас емоції, скажімо так, на межі, але все в порядку. Друзі, зараз класно розігрував, Русін підтримує свого партнера. Там Михайло Силак міг зарядити свою ліву гармату. Знаємо, як цей хлопчина може зарядити зі штрафного удару або з дальньої дистанції, хто не підписаний на цього парубка, на мого земляка, до речі. Підпишіться, там можете подивитися багато хорошого контенту, штрафні удари, удари з лету. Цей хлопчина володіє дуже потужним та точним пострілом. Який володіє технікою Ельдар Шульга, зараз в стилі Рікардо Куарежми намагався він Пузіка вивести на ударну позицію, вимагав Олександра вийти в недодачу, трошки непорозуміння між найближчими друзями, але все обійшлося, 6 хвилин та 25 секунд, Терекон перехопив ініціативу, Терекон, в принципі, неочевидно грає першим номером, а хто ж на дальню стійку піде? Як же все здорово розіграно, Шестерньов з Орловським стріляв на дальню, а чи то Шульга, чи то Пузік повинні були йти замикати цей простріл, не вдалося належним чином це зробити. Хороший момент Шестерньов створив для партнерів, і тепер Олександр Шестерньов показує, друзі, давайте сядемо нижче. Гавриленко. Удар в дальню. Пузік вставляє шлагбаум у виді лівої ноги. Аут. Силак дає на свого капітана. Гавриленко стріляє. Терекон відбивається. Аут уже тепер справа флангу атаки.
подивимось тепер за цікавим розіграшем саме футзалістів у червоно-білих кольорах. Сидорко, непогано, буде удар чи ні, нарешті з'являється також у нас і Максим Лисняк, який трошки, ну не скажу, що на чудив, але два фоли на рівному місці назбирав, тому, напевно, Роман Галицький вирішив його трошки підсадити. Знову Максим свій ігровий час отримує, знову з'являється у виді стовба, зуб проти Шестерньова, простріл, читає цей задум Пузік, Пузік, можна і фол свиснути, арбітри не дають, ух, удар після свистка, ну Лисняк там при всій повазі догравав епізод, четверте командне порушення, чотири фоли. Максим Лисняк знову фолить, друзі, і на це вказує Станіслав Баклашко, погоджуюсь я з нашим представником Феміди, з'являє Епіфанцев, щось не так багато сьогодні, 19 номер Терекону отримає ігрового часу, Пузіку передачі вперед, але Олександр втратив рівновагу, слизьке в нас поле, Сидорко, ось вони швидкість набирають, десь зачепили, мені здається, Михайла Сидорка, але м'яч залишився, 2-1 викид, ой-ой-ой, чому ж передачу не дати, Ельдар Шульга, ой-ой-ой, можна як помилитися зараз і отримати на горіхи від своїх партнерів, здорово грає Філонов, Дмитро виручає партнерів, а дай передачу Пузіку, Ельдаре, друже, ой-ой-ой, це момент, і вихід 2-0, просто залізобетонний, переживають у нас і рефері, адже матч дуже серйозний, матч за 6 очків, де втрачати очки не можна нікому, нічия буде на користь підопічних Євгена Задорожнього. На користь UBC, друзі. 4 хвилини до закінчення тайму першого. Ельдар Шульга, віддай же ж передачу, друже, розуміємо. Час стоїть. У нас не вже тайм-аут, ні? Все нормально там, що там трапилось? Ух, один в одного не побачили. Ось так, на жаль, у нас зіштовхнулися капітан команди Олександр Гавриленко на газоні. Сподіваюсь, з Олександром все в порядку. Невеличке зіткнення з своїм партнером, який на лаві запасних перебував. Гру можна, слава Богу, продовжити. Шестерньов. Гудзенко ставить спину. Геннадій повертає на Олександра Шестерньова. Гудзенко біжить на дальню стійку, можна йому і віддати. Епіфанцев намагався Сидорка обіграти. І аут. Артур Степанюк казує, що буде переходити до номінальних гостей. Ходить м'яч, просить Роман Галицький своїх підопічних, мовляв, не стійте, друзі, на місці, намагайтесь розгойдати оборонні редути гостей, точніше господарів номінальних Терекону. Непоганий удар. Михайло Силак розіграє через Сидорка. Що там, тайм-аут? Ні, треба гру зупинити. Трошки у нас багато емоцій, сподіваюся, 18+. Ніхто це з дівчат та дітей не чув, що Роман Галицький викрикнув. Розуміємо, ми також і тренера. Дуже багато емоцій. Гудзенка, яка ж цукерочка, треба забивати! Ліва нога, 1-1, так, 1-1! Забиває все-таки, заштовхали цей м'яч. Гудзенко, потім Ельдар Шульга, невже, 1-1! Ельдар Шульга зрівнює рахунок, там стійки були, але який же молодчинка Геннадій Гудзенко. Зіграв він на Шульгу і той спочатку пробив, Очеретяний рази два виручив свою команду, але з третьої спроби все-таки Шульга забиває. 1-1, друзі, 1-1, у нас дуже цікавий поєдинок. Абсолютний паритет, вважаю, по грі, як і по результату, 4-0 лише по фолах у нас. На жаль, на Гудзенко ми асист цей не запишемо. Адже була серія рикошетів, хоча, думаю, можна. Друзі, можна. 17-та хвилина, Гудзенко асист. Що це, фол? Фол, відложений, нормально виражають? Так, почули ми, відкладений фол. Станіслав Баклашко зараз по-професорськи розібрався. Ну, звичайно, Силак не задоволений діями арбітра. Що ще треба? Фол зафіксовано. Перше командне порушення, ой-ой-ой, дорожко, як же проспав його Шестерньов, там рикошет плюс був, Олександр просто не зорієнтувався в ситуації, ми навіть не встигаємо, друзі, голи записати, про що там мова, про яку турнірну дистанцію, давайте вже це в другому таймі будемо розмовляти, 1-1 на табло. Хвилина 20 у нас залишається до закінчення першої 20 хвилинки. Час летить швидкоплинно, друзі, нічия на табло. Шульга обігрує, дальня стійка, Очеретяни на місці. Браво, Олександр страхує. Тайм-аут, друзі, тайм-аут! Тайм-аут бере команда Олександра Пузіка. І подивимося за цим цікавим розіграшем
стандартного, точніше кутового з лівого флангу. Невеличка перерва, трошки видихнемо, друзі. Друзі, повертаємося ми до нашого напрочуд цікавого поєдинку. 1-1, хвилина 0-9 до закінчення тайму першого і цікавий розіграш кутового. Там Шестернєв та компанія придумали. Подивимось. Шестернєв. Простріл! Шестернєв, але Очеретяний спокійно м'яч до своїх рук забирає. Очеретяний. Відрив на Сидорка. Солодкий там повинен допрацювати. Михайло Сидорко досить технічно м'яч приборкує. Сидорко з підравця. Солодкий десь не допрацював до кінця. Підказує йому страж воріт Терекону. Друже, мовляв, іди в нього. Тайм-аут тепер бере команда Капелов. Друзі, що ж, почули ми цікаві байки від нашого рефері, намагався він розрядити обстановку. Сидорко, простріл, ух! Шульга. Що ж, зачепив таки Шульга. Цікавий розіграш ауту був, м'яч залишається саме у Капелоу. А тут і Селак свою ліву може зарядити, це він і робить. М'яч влучає в Олександра Пузіка, 48 секунд. Сидорко. На Селака досить незручна передача на Михайла, але той зміг приборкати, пробити не зміг Михайло. І повертає надійно через свого стража воріт. Десь Сидорко трошки загнав свого партнера, але все обійшлося. Селак на Сидорка. 20-й номер буде один в один, скоріш за все, Пузіка обігрувати. 30 секунд, удар з дальньої дистанції, Шестернєв. Спокійно Олександр на Орловського, той на Пузіка. І досить здорово і грамотно виходять гравці у чорних, червоно-чорних кольорах. Напевно, червоно-темно-синіх, скажімо так. Шульга. Шестернєв. 15 секунд. Шестернєв. На Шульгу! Ох ти! Вау! Ну нічого собі. Ну, цей хлопець вміє грати красиво і навіть посміхатися. Іноді на камеру. Дуже красиво. Щось Пузік ще встигає виписувати. Що, мовляв, друже, приймай цей м'яч. 10 секунд. Друзі. Ленець. Силак. Сидорко, 3 секунди, буде удар з дальньої дистанції, що ж, час вичерпано, перший тайм закінчено, 1-1 у нас після першої половини зустрічі у матчі Терекона та Капелоу, перерва, відпочинемо.
Друзі, повертаємося ми до нашого поєдинку. Нагадаю, з вами я, Олександр Кульшан. Коментую напрочуд цікавий матч між третьою та п'ятою командами дивізіону «Сільвер». У матчі між «Тереконом» та «КПЛО» поки що абсолютний паритет. Що по грі, що по результату. 1-1 на табло. Дуже цікавий матч. Давайте хронологію подій згадаємо. На 9-й хвилині зустрічі після шикарної передачі Михайла Сидорка Денис Ленець КПЛО вивів вперед 1-0, але буквально вже на 17-й Гудзенко віддає асист на Ельдара Шульгу і той від стійки таки забиває. Омріяний гол. 1-1, друзі. 1-1 у нас на табло. Нічия на користь підопічних, повторюсь, Євгена Задорожнього. Ян Бізнес Клаб, адже Ян Бізнес Клаб десь потирає руки. Спостерігаючи за цією онлайн-трансляцією, Ян Бізнес Клаб має на гру більше. 23-23. По очках у нас UBC та КПЛО 22. У Терекону, але у Терекону, друзі, та КПЛО по 10 поєдинків. Ян Бізнес Клаб має 11 зустрічей зіграних. Ну і поки команди в другому таймі тримають м'яч під контролем, особливо зараз це стосується більше підопічних Романа Галицького. Дорожко повертає на Силака. Михайло міняє справа на лівий фланг атаки. Знов Дорожко, Силак, шостий номер, не поспішає, грає на Русіна, Олександр Русін, під пресоном Шестерньова, Русін ледь не обрізається, але все обійшлося. Ну і давайте хронологію так подій сьогоднішніх задаємо. Дивізіонні «Сільвер», Відітрей 2 обіграв впевнено 4-1 Кітрум, а також Кітрум зранку поступився в досить потужному поєдинку, 2-4 Святошуївка, і Кітрум сьогодні два матчі вимушений був проводити, і двічі поступився. На жаль, Кітрум випадає з когорти боротьби за призові місця. Зараз ледь Орловський там не наварився, обійшлося. Саша, права, права, Русь. Ну і сьогодні Ян Бізнес Клаб, до речі, о 15:05 буде грати з ФК «Сейнтс». Тобто Ян Бізнес Клаб не те, що нічий очікує, ще й сьогодні може вийти на чисту третю сходинку. Ось перша, друга, нагадаю, ділить Соборна та Відітрейд. Поки що Відітрейд на одноосібному першому місці. Соборній там і згадували в минулому поєдинку, що матчі з Тереконом, матчі з Відітрейд 2 і матч з КПЛО. Тобто Соборної календар просто навіжений. Так? Ну і зараз ми заглянемо, звичайно, в календар команди КПЛО та Терекону. Дуже хочеться подивитися, хто ж з ким грає. Давайте розпочнемо з КПЛО, з наших номінальних сьогоднішніх гостей. КПЛО так, з Тереконом зараз проводить поєдинок і два матчі, відповідно, з Соборною 28 липня і 4 серпня поєдинок проти ФК «Скайфол». Ось такі матчі чекають на підопічних Романа Галицького, тобто шанси поборотися за трійку однозначно є і зачепитися, ну, хоча б за третє місце. Червоно-білі можуть. Терекон сьогодні зустрічається з КПЛО, а також 28 липня проведе непростий поєдинок з Кітрумом, з міцним середнячком, а 4 серпня їх зустріч чекає прямим ще одним конкурентом за рубою проти Соборна Тім, проти підопічних Максима Літвінова. Що ж, перше командне порушення зараз. Русін, в принципі, тактично все правильно та грамотно робив, зривав він атаку, адже там Епіфанцев виходив на оперативний простір і міг серйозно загрожувати володінням Олександра Очеретяного. Пузік та Шестерньов, я думаю, все-таки Олександр буде залишати м'яч, це і робить капітан Олександр Шестерньов. Пробиває шостий номер, навіть на простріл на Пузіка! Ух ти, як же здорово, все розіграно. Трошки буквально дещиці якоїсь Пузіку не вистачило, але яка ж цукерка від Шестерньова. Так, чекаємо таких же цукерок від Ельдара Шульги. Шульга, який головою ще ефектно за 15 секунд до закінчення першої половини зустрічі міг забити, але переграти Очеретяного він не зміг, ворота не влучив у ефектному падінні у стилі Ван Персі, хто пам'ятає падіння від Максима Лісняка. Ну, друзі, розуміє навіть це Роман Галицький, що пенальті за це не буде, це 100%. І навіть Пузік також посміхнувся, і Страж воріт, ух, моменти, Страж воріт Терекону, тим часом Шульга, непогано Ельдар Шульга, справа із носка. Невже це в Соколі навчили Ельдара так пробивати? Треба спитати. Що ж, зараз встигає хвалити мене особисто Ельдар Шульга. Зуб, Максим Зуб міняє на Сидорка, Михайло Сидорко. Непогано, Лісняк ставить на стовба.
20-му номеру КПЛО, але м'яч адресата свого не знаходить. Все ж таки аут здобуває колектив Романа Галицького. Зуб просить 5 метрів. Сидорко, удар на дальню стійку Шестерньов, браво. Підставляє голову Олександр і просить паузу. Звичайно, неприємне зараз удар, час зупинено, все оперативно. 14 хвилин та 35 секунд до закінчення нашого матчу. Нагадаю, нічия в поєдинку між Тереконом та КПЛО, нічия на користь Young Business Club. Удар Сидорка. Філонов надійно. Ще один корнер. Гаррі, варвісь, Макс, виході. Простріл, Пузік читає. Дубль номер 3. Тепер вже Гавриленко буде розігрувати цей стандарт. Ставить м'яч капітан. Черпачок від 25-го номера грає на Сидорка. Сидорко на Лісняка. Один в один Лісняк. На короткому клаптику поля. Лісняк проти Епіфанцева, технічно, грає на Сидорка, але Сидорка не зрозумів свого партнера. Аут вже для номінальних господарів. Пузік, Епіфанцев на свого капітана. Олександр Пузік, Шестерньов. Епіфанцева, в принципі, непоганий задум, але трошки заслабше передача. І, можливо, Епіфанцев наздогнав би цей асист, а так буквально швидкості не вистачило 19-му номеру. Зуб на Сидорка. Сидорко. Один-один. Простріл. Епіфанцев. Здорово. Ось і той простір, який потрібен для Шульги, але браво, браво, Гавриленко. Гавриленко допрацьовує на всі 100. Тишком-нишком майже 7 хвилин у нас зіграно у таймі другому. Нагадаю, станом ще на 17-ту хвилину нашого поєдинку рахунок не змінено. 1-1. Боротьба. Ох. На місці. Два. Ну що? Какой сейчас? А перед этим? 1-1 у нас, друзі. Вже й по фолах. 1-1 на табло. Поки судді не скажуть, не зупиняємо. Іди сюди, Макс, швидше. Знов Лісняк завівся. Друзі, звичайно, неправий гравець Терекону. Зніс він Максима. І Максим незадоволений діями опонентів. І його заспокоює, звичайно, Роман Галицький. Адже він потрібен саме на полі, саме своїми ігровими якостями в першу чергу. Зуб пробігає, м'яч Сидорку залишає. Сидорко справа, удар! Філонов на місці. От сьогодні хто-хто, але кіпери, окремий респект, що Очеретяни, що Філонов, просто браво. Не дивлячись, що обидва стражі воріт пропустили по одному голу, але кіпери грають надійно, напрочуд надійно. Глибина, да! Сілі, сілі, сілі! Не виходить. Удар у Михайла Сидорко через Черпачок. Намагалися вони вийти. Шестерньов. На Шульгу. Пузік. Гудзенко. Один в один проти опонента. Геннадій Гудзенко. Непогано. Шестерньов. Олександр Шестерньов на Гудзенка стріляє. Сидорко цей задум читає. Що буде? Фол. Буде фол. Буде жовта чи ні? Так, все-таки жовта картка, зрив виходу один в один. Є гірчичник для Ельдара Шульги. Ельдар Шульга записує до свого пасиву ще й жовту картку на 29-й хвилині зустрічі. 10-й номер, 29-та хвилина. Гірчичник. Зуб. Максим грає на партнера. Писарєв. Зуб. Сидорко. 11 хвилин ще напрочуд цікавого нашого поєдинку. Ай-яй-яй, зараз Гавриленко. Як би я не хотів зараз Ельдару Шульгу м'яч подати, але не маю права, тому, я думаю, сподіваюся, Ельдар мене зрозуміє. Хотів дуже швидко розіграти. М'яч залишається вже в Терекону. Відбилися наші номінальні господарі. Тепер черга їх атакувати. Пузік, яка ж передача від Олександра Шестерньова. Дуже все красиво, філігранно витончено. І проспав. Проспав Писарєв. Отримує він на горіхи від свого головного тренера, що не дограв епізод до кінця. Десь погоджуюсь я з коучем
КПЛО уважно, потрібно грати, адже бачимо, наш поєдинок десь до однієї помилки триває. І хто цю помилку використає на всі 100, той, напевно, і сьогодні переможе. Тут навіть і до ворожки можна не ходити, адже максимально обережний другий тайм як від КПЛО, так і від Терекону. Ніхто не хоче ризикувати, як одні, так і інші позиційно атакують, так і обороняються. В принципі, повторюсь, гра йде десь до якоїсь помилки. А впевнений, десь вона у когось та точно буде, адже футбол без цього не буває просто матчів, не буває ігрової кондиції, адже ми всі люди, ми всі помиляємось. Ось Філонов, здорово, Філонов, не можна йому помилятися, Філонов, м'яч треба зберегти, Філонов, збиває, не збиває, Сидорка, ворота порожні, треба пробивати, Зуб, відкладений фол, буде Зуб, удар не влучає, ось і та помилка, про яку ми казали, третій командний фол, зараз Сидорко, ну здорово, виводив Зуба, але трошки буквально не вистачило, Філонов... Ледь не привіз зараз. Так, класна контратака, якби передача на партнера пройшла. Запитань би не було до стражу воріт Терекону, але обрізочка була серйозна. Пробачили зараз підопічні Романа Галицького. Гудзенко, технічно, Гудзенко на двох уже зайве, фолу немає. Ленець. Класна передача, удар в ближню стійку, м'яч, точніше, зовнішньої частини воріт, влучає, а ось і ліва нога від Михайла Силака. Ти поняв, щоб він не заходив. Друзі, даруйте, якщо що, важко коментувати, адже емоції від обидвох тренерів, і вони знаходяться поруч біля мене, тому, можливо, іноді ви чуєте не тільки мене, а ще й Романа Галицького, який дуже серйозно переживає, переймається результатом та керує діями своїх підопічних. Орловський, удар. Писарів допрацював до кінця, пішов на заміну, замість нього з'являється Олексій Омельченко. Бачимо точкові заміни зараз, як одніх, так і інших. А в останні хвилини я вже не пам'ятаю, коли Пузік та Шульга мінявся. Хвилин так 8 вони точно проводять на футбольному полі. Лен, страхуй, 5 по пресіметрам, простая. 8 хвилин у нас залишається і потихеньку, помаленьку кульмінація поєдинку наближається. Хто ж заб'є другий, друзі? Пишіть в коментарях, ставте вподобайки, однозначно треба нагнати нам до 20. 17, 24, друзі, даруйте глядачі, 16 вподобайок, треба 20. Удар з підравця! Ух, очеретяний побачив таки траєкторію польоту м'яча. Здорово все зробив Шестернєв. Ой, Шестернєв, даруйте, друзі, Шульга, звичайно, удар. Зараз зачепив. Зачепив чи ні? Фол чи ні? Фол, четверте командне порушення. Четвертий фол для гравців. Пам'ятаємо, 4 фоли було у таймі першому КПЛО, тепер 4 фоли у гравців Терекон. Час у нас зупинено. Треба, звичайно, надати допомогу. Влетів, звичайно, не хотівши того Дмитро Епіфанцев в Олександра Очеретяного. І страж воріт поки що на газоні у нас. Невеличка перерва. Що, слава Богу, в порядку Очеретяни, але пішов він мінятися і з'являється його партнер, а саме Владислав Барильченко під 19 номером замість Олександра Очеретяного. Сподіваюся, що з Сашком все в порядку. І Барильченко на останні 7 хвилин та 30 секунд виходить. І йому, звичайно, в таку зарубу, напевно, буде важкувато. Головне відчути м'яч і зайти в правильному руслі. Епіфанцев, що витворяє? Епіфанцев на дальню силак. Браво, з лінії порожніх воріт. Виносить зараз 6 номер КПЛО. Як же розгойдав Епіфанцев свого опонента. Шульга, атака другим темпом. Орловський, Ельдар Шульга.
міняє вектор атаки, Епіфанцев проти капітана, знову він його розгойдав, непогано все розіграно. Що, буде удар, простріл? Ну що, Епіфанцев, де ж удар? Затягнули вони з цим моментом. Це фол однозначно, згоден я з представником Феміди. Силак неправий, вибухає зараз. Шостий номер. Штрафний удар на лівому фланзі атаки для КПЛО. 4-2 у нас по фолах, 1-1 на табло. А як же ж двічі зараз Епіфанцев розгойдав Олександра Гавриленка. Але до нічого путнього це серйозного не привело. Удар Шестернєва. Браво, там підстраховує партнер. А саме Олексій Омельченко. Орловський підключає свого кіпера. Дмитро Філонов. Філонов знов переходить у гру з п'ятим польовим. Епіфанцев повертає на свого партнера. І от зараз тайм-аут у нас, невеличкий фідбек. Тайм-аут буде просити футзалісти Терекону. Чий аут? Аут саме відвойовує Олексій Омельченко. Аут для колективу Романа Галицького. Ленець просто вперед. Тайм-аут. Тайм-аут бере команда Терекон. Невеличка перерва. П'ять хвилин та 30 секунд до закінчення нашого поєдинку. Напрочуд цікавого. У матчі між командами КПЛО та колективом Терекон нічия 1-1. Трошки більше, ніж 5 хвилин. Наступає кульмінація цього поєдинку. Досить цікавого. Епіфанцев. Часу. Що ж, у нас трошки неполадки з м'ячем розібралися, такі поміняли ігровий снаряд, можна гру продовжувати. Ігра з п'ятим польовим, те, що я сказав, Шульга підключається, ризикує саме колектив Терекону, адже нічия їх не влаштовує, але парадокс в тому, що нічия не влаштовує і КПЛО також. Тобто, можливо, гра 5 на 5 піде, подивимось тепер, шахова партія у нас справжня, чи піде також Роман Галицький з п'ятим польовим, адже нічия не влаштовує, друзі, нікого. Сидорко на Зуба. Максим Зуб розвертає на Михайла Сидорко, 20-й номер. Дуже щільна оборона від Терекону. Гавриленко, удар з дальньої дистанції, рикошетом Ельдар Шульга, ну нічого собі, я не побачив, що Ельдар навіть не встиг помінятися, Шульга ще й сейви встигає робити, Епіфанцев ставить спину, Епіфанцев, удар по ногах, ой-ой-ой, це фол 100%, десь на межі жовтої картки, Гавриленко, звичайно, не правий, тактично він зривав атаку, вибачається перед опонентом, і зауваження дає Станіслав Іванович Баклашко, тактично все правильно робив капітан Капелоу, 4 хвилини. 4 хвилини. Орловський. Здорово! Який же момент Епіфанцев міг забивати? Порожні ворота Русін не влучає. Яку ж цукерку віддав зараз на дальню стійку.
Спитала вона, скільки у кого фолів, у хорошу цукерочку віддав Шульга. Так, я розумію, що на незручній висоті, але там такий задум читав би Владислав Барильченко. При всій повазі до кіпера, він просто зобов'язаний був це робити. Орловський помиляється, ворота порожні, зуб м'яч перехоплює. Максим його здобуває, ворота порожні, нагадаю, це фол чи ні? П'ятий командний фол, п'ятий час, арбітри не кажуть зупинити. Ух ти, ви чули, Роман Галицький вимагає вар до арбітрів, Станіслав Іванович Баклашко на це не ведеться. Пустіє ворота, он воротник, пустіє ворота. Я вар прошу на вторую жовту. Ну, по правилах, при всій повазі до Романа Галицького, такий вар не можна брати, хоча у нас на будь-який епізод можуть розбити на видалення, але не на другу жовту. Ось так, да. Момент, 5 фолів, нагадаю, у Терекону, не можна фолити. Удар! Момент який, браво Дмитро Філонов, там на велосипеді справжньому пройшов Михайло Сидорко, 2.44, друзі, 2.44 до закінчення цього мега-крутого поєдинку зі своїми емоціями. Шестернов зберігає через Орловського, той на Епіфанцев, на Олександра Шестернова. Пузік, класно відкриває Пузіков, Шестернов. Шульга знову гри з п'ятим польовим. 2.20, друзі. 2.20. У нас Шестернов. Ух, яка незручна передача. Олександр Шестернов сам себе картає за цей незручний асист. Хотів він швидко знайти Епіфанцева, але адресат до 19-го номера не дійшов. Знову Черетяни, до речі, повертається. Барильченко Молочага відстояв свої 4 хвилини надійно, без пропущених. І знову Черетяни у нас у грі. Ух ти! Буде відкладений фол, скоріш за все. Орловський удар! І відкладене порушення. Четвертий фол. Який момент для Дмитра Орловського? Знову зауваження, знову Станіслав Іванович Баклашко. 4-5 по фолах я поставив, Саш. 4 фоли. Хоче п'ятий Шестернов, поки рано. Олександр Шестернов, не можна йому фолити. Вихід 2-1, 3-1. Що треба забивати? Капело, удар! Гол! Забиває Михайло Силак. 2-1, друзі. 2-1 за півтори хвилини до закінчення нашого поєдинку. 2-1. Ох ти, у нас інтрига, друзі. Остання хвилина, треба записати. Михайло Силак виводить вдруге в сьогоднішньому матчі Капелову вперед. 2-1. Ну тепер точно треба ризикувати Терекону. Пузік непогано. Епіфанцев, простріл, немає голу, яким здивом. Бог ти мій. Ворота порожні. Зуб. Ні, не обігрує Орловського. Контратака. 4-2. Ну що, момент Шестернов? Ні. Очеретяни просто бравісімо. Виручає зараз своїх партнерів. Знову гра з п'ятим польовим. Які ж моменти зараз були подвійних прям сейвів від Очеретяного. Шестернов. 46 секунд. Час є. Пузік. Гудзенко. Аут. 40 секунд. Орловський. Читає цей задум захисник Капелову. А саме Максим Лисняк. Продача на дальню. Удар по порожніх. 27 секунд, друзі. 26. Б'ють по порожніх. Не влучають футзалісти універсали Капелову. 25 секунд, друзі. Оце емоції. Орловський ставить спину. Орловський. Звичайно, тут фолу ніякого не буде. Та й голу немає. 20 секунд. Міг закривати всі питання. Фолу, звичайно, не буде. Сидорко міг закривати питання, віддавши передачу на Олексія Омельченка. Звичайно, нічого не було. Погоджуюся з арбітрами. 20 секунд. Класно виходять з-під пресу, але часу замало. 13 секунд. 9 секунд. Шульга. Шестернов просто вперед. Ух ти! 4 секунди на розіграш стандарту. 4 секунди на розіграш стандарту. Останній шанс для Терекону. Удар Шестернова! Ні, не влучає. Все, фінальна сирена. Перемагають 2-1 футзалісти
КПЛО у центральному поєдинку дивізіону «Сірвер», який виправдався на всі 100%. Друзі, цікавий матч, класний поєдинок. Дякую обидвом командам. Як на мене, на мою суб'єктивну думку, нічийна гра, але результат не пахне, як то кажуть. Вітаю підопічних Романа Галицького з перемогою. 2-1, і це серйозна заявка на когорту претендентів за призові нагороди. Друзі, у нас знову невеличка маленька перерва. Наступний поєдинок між Assistant Group та Modus X, тому, друзі, не перемикайтесь. Дивізіон Бронз у нас буде набирати своїх обертів. З вами я, Олександр Кульша. Почуємося.